На кухні Марії Гап'юк зібралися 10 волонтерок. Жінки подрібнюють інгредієнти для майбутніх батончиків за допомогою електричних м'ясорубок. Потім перемішують їх. Рецепт смаколиків волонтерки розробили самостійно у 2014 році, розповідає Марія Гап'юк. Ми додаємо чорнослив, курагу, родзинку, журавлину і сушеню, тобто домашні яблучка посушені, даємо соняшник, арахіс, домашні горіхи, мед. Відповідно, оці всі інгредієнти, вони кожен з них багатий сам по собі мікроелементами. У суміші вони стають ще корисніші. Продукти для смаколиків приносять волонтери з Тернопільщини, а також передає діаспора з-за кордону. Чистить горіхи для батончиків житель Харкова Юрій Бондар. Він тут єдиний чоловік. Каже, за день може начистити 3 миски горіхів. Під час приготування жінки співають українські пісні. Волонтерка Ірина Заєць приходить готувати батончики щотижня. Каже, загалом від початку повномасштабної війни вони виготовили 1,5 тонни смаколиків. Приходжу сюди з маленькою донечкою, вона трохи сидить, дивиться мультики, трохи сама ліпить це все, кульки, теж допомагає в чомусь. Це і спосіб відволіктися, і спосіб знайти нові знайомства, друзів, і поспівати, і порадіти, і переключитися. 64-річна Олександра Шпилик працює в одному з університетів Тернополя. Каже, зараз дистанційне навчання, тому має час волонтерити. Я завжди подрібнюю шоколад. Значить, перемелюю курагу з арахісом і по мірі потреби, якщо ще щось потрібно, молоти я молю. А потім, так як і всі, перемішую кулючки, скручую, батончики качаю. До перемалених інгредієнтів додають топлений мед. Після цього з маси формують кульки, обвалюють їх в кунжуті. Далі скручують батончики. Смаколики запаковують в поліетиленову плівку та складають у картонні коробки з патріотичними написами. Цим займається 18-річна донька Марії Гап'юк Ярина. Дівчина каже, військові дякують за їхню допомогу. Мамин знайомий, він прислав, якби Фейсбук виклав фотку, ну зрозуміло, там, що його видно не було, але він написав, все, батончики знайшли свого переможця. І ну, якби вони дякують, вони нам пишуть, дзвонять. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.